За допомогою наших заокеанських і європейських партнерів вже розуміють, що все ж таки потрібно щось для країни зробити суттєве, да, історичне. Тобто, відповідно, йде робота по агентурі Московського патріархату, да, в напрямку церкви. Йде тепер робота в напрямку суду і почали з самого верху, але, повірте, не менші суми ходять і внизу. Це зрозуміло. І повірте, непроста робота йшла останні 6-9 місяців. Да? В напрямку адвокатури так само, вся проросійська агентура. Якщо ще не зрозуміло, що потрібно спокійно, тихо піти, да? І ніхто не буде ганятись за відьмами. Вони ще й огризаються, ще й погрожують, ще й там супротив, да, здійснюють, але, вибачте, це ні до чого не доведе, адвокатура буде оновлена так само, як і судова влада, і спеціальні органи, і спецслужби, і Україна буде процвітати, але просто дякую за увагу, Вадим Хабібулін.